Раніше для того, щоб отримати довідку чи свідоцтво про право власності на нерухомість, наприклад, на ваш будинок, треба було вистояти довжелезну чергу, заплатити в середньому 300 гривень хабара і ще чекати місяцями на те, щоб ця довідка прийшла, і те виключно в паперовому вигляді. Ми змінили цю систему. І зараз таку довідку, як і виписку про дані реєстрації свого бізнесу, ви можете отримати онлайн, тобто через інтернет. Вже сьогодні 20% послуг видаються не в паперовій формі, а в електронній формі. 47 тисяч українців скористалися можливістю не стояти в черзі, не платити хабара, не шукати знайомого в тому чи іншому державному відомстві, а просто через інтернет зайти, заповнити форму і отримати в електронній формі відповідну довідку. В нашому буденному житті є знаменні події, наприклад, одруження. Для того, щоб одружитись, треба було мінімум двічі прийти до РАКСу, особисто подати заяву, вистояти чергу, також дати хабара, і тільки після цього вам призначать дату реєстрації акту громадянського стану. Зараз ми ввели нову послугу – інтернет-послугу. Ви можете подати всі документи через інтернет. І не вистоюючи в чергах, зразу прийти, зареєструвати свій шлюб. І в Україні вже є таких 250 інтернет-одружень. Міністерством юстиції прийнято рішення про децентралізацію послуг по реєстрації бізнесу, реєстрації оренди земельних ділянок і реєстрації нерухомості. 7 тисяч нотаріусів та представники органів місцевого самоврядування тепер отримують безпосереднє право реєструвати і видавати довідки в вашому селі і в вашому містечку. Вам не треба нікуди їздити, вистоювати черги і витрачати кошти. З 1 жовтня ця послуга буде доступна кожному. І зараз ми проводимо тренування і навчання як нотаріусів, так і представників органів місцевого самоврядування, щоб оренда вашої землі, свідоцтво про право власності на ваш будинок і реєстрація вашого бізнесу відбувалась безпосередньо там, де ви проживаєте. Уряд України прийняв рішення не набирати на себе додаткових функцій і повноважень, а навпаки, віддати владу на місця, зменшити ці функції і повноваження і, відповідно, зменшити бюрократію і корупцію, яка будувалась в країні два десятки років. Зараз органи місцевого самоврядування отримують ці повноваження, щоб дати кожному з вас послугу безпосередньо в вашому місті і в вашому селі. І ця послуга ще й дасть додаткові доходи для місцевого бюджету. В середньому кожна область від цієї децентралізації повноважень отримає від 70 до 150 мільйонів гривень. Все залежить від населення цієї області. І це ті гроші, які підуть на соціальні питання, на розвиток інфраструктури, на школи і на лікарні.